Представники Української морської партії Сергія Ківалова продовжують зустрічі з одеситами. На цей раз поліцила влаштувала концерт для жителів Суворівського району, одного з самих густонаселених в Одесі. За останні 5 років діюча влада аж ніяк не посприяла гідному розвитку міста. Тим паче і суворовцям не приділяла належної уваги. Ах, це море, що за море, на цьому ласкавом просторі. Я думаю, что у нас сильная команда. Я уверен, что мы зайдем в город и достаточно будем представлять, в том числе и поселок Котовского, Суворовский район, для того, чтобы они почувствовали, что пришла новая свежая команда, которая готова сделать многое для жителей этого района. Українська морська партія багато років реалізовувала безліч соціальних проєктів, які щодня допомагають одеситам. Сьогодні більшість корисних послуг можна отримати у всіх без виключення районах нашого міста. Спираючись на досвід членів команди професіоналів, поліцила готова й надалі розвивати наш регіон. Ви знаєте, у нас здесь рядом со мной вот находится Юрий Зеленый, его фамилия. Здесь он живет. Поднимись, покажись. Здесь он живет, здесь работает. Давайте его поприветствуем. Он кандидат и председатель Суворовской районной организации Украинской морской партии по Суворовскому району. И я думаю, что вы его и узнаете, и услышите. Тот человек, который много делает для поселка Котовского, еще больше сделает. Социальные программы все те же. Это юридическая бесплатная помощь, это стоматологическая помощь, это бесплатное обучение компьютерным курсам. Это все на сегодняшний день есть и работает. Более того, очень актуально на сегодняшний день это тестирование на печально известный COVID. Все это есть, все существует, все работает. Окрім вже існуючих проєктів, Українська морська партія вже розробила план реалізації нових ідей. Основне завдання поліцили – соціальна підтримка одеситів. І ось ми, Українська морська партія Сергія Ківалова, запроваджуємо безліч таких соціальних програм, соціальних проєктів, які є безкоштовними. Ми пройдемо 100% міську раду, так, то ми запровадимо один з таких проєктів, як безкоштовний проїзд для дітей та пенсіонерів. Я вважаю, що наші збиратели, наші одесити, понимаю, что на сегодняшний день им нужен лидер, им нужен созидатель, и в лице которым является Сергей Васильевич Ківалов. Он очень достойный, он сделал очень много соціальних проєктів для міста. Жителі Суворовського району розповіли про головні проблеми лідеру Української морської партії Сергію Ківалову. Одеситам не байдуже майбутнє свого району, тому вони готові підтримувати тих, хто достойно представлятиме їх інтереси. Ми раді, звісно, що це саме, що нам організовують для дітей, для нас що-то роблять. Юридичними пользувалась услугами, мені треба було це, і адвокатську контору приходила, мені треба було, дуже приємно було з дівчатами пообщатися, допомогли, сказали, розказали, куди підійти, все. Спасибо большое Ківалову, що він організував для нас, пенсіонерів, отакий фонд, що ми можемо йти. Дуже приємно, що Сергій Васильович уділяє таке велике увагу молоді. Детям. Человек, который всегда говорит и делает. Сергей Васильевич делает очень правильно, что вкладывает именно в молодежь, перспектива наша. Поэтому мы поддерживаем. Я думаю, что у него все получится. И чем больше у нас будет таких руководителей, тем, наверное, будет нам комфортнее, приятнее и удобнее жить в нашем любимом городе Одессе. Лідер поліцили стверджує, що в команді Української морської партії представлені справжні професіонали і спеціалісти у сфері права, освіти, культури та, що не менш актуально сьогодні, медицини. Тож обирати потрібно не плакати та обіцянки, а справжніх одеситів, які будуть жити своїм районом і після закінчення передвиборної гонки. Необхідно тут построить школы, построить детские сады, больницы. Посмотрите, что за последние 40 лет никто не построил ни одной школы. Мы при поддержке Украинской морской партии показали, что мы можем построить государственные учебные заведения, мы можем построить
университеты, школы, колледжи. Как можно было разрешить строительство жилых домов, не предусмотрев ни одной школы, не предусмотрев детских садов, не предусмотрев поликлиники. Будем исправлять то, что натворила действующая городская власть в Суворовском районе. Вже 25 жовтня одесити обиратимуть не тільки мера, але й депутатів місцевих рад – міської, районної та обласної. Представники УМП Сергія Ківалова закликають відповідно поставитись до свого голосу. Якщо не скористатись своїм законним правом, їм скористується хтось інший – не на користь Одеси.